Війна і сотні жертв, тисячі жертв. Чи це людина на фронті, чи це щойно народжена хворенька дитина. І кожен з них, він вартий того, щоб ми за нього боролися. Я тут працюю навіть щороку нема. Так. Я тільки закінчив інтернатуру приблизно 10 місяців назад. Ось. Тут я проходив цю інтернатуру, власне, 2 роки. І зараз як повноцінно, цих 10 перших місяців, це як я повноцінно як лікар. Разом з ротацією 10 місяців. Я тут був буквально 2 тижні. Оформився на роботу і поїхав зразу назад. Це своя атмосфера, і якби деколи це дивно не звучало, але в деякі є моменти, що ти розумієш, що ти хочеш туди поїхати, просто що ти, по суті, хочеш на війну. На ротаціях у нас дуже крутий колектив, у мене дуже крутий екіпаж з дуже моїми хорошими друзями. І, на щастя, до всі стабілізаційні пункти, які я попадав, там панувала мега-комфортна атмосфера, де сміються, де жартують, де свої якісь прикольчики внутрішні. І воно, тобто ти себе почуваєш, як, знаєте, як в певній мірі як дитина, яка попала в якусь гру і в цю гру грає. Тобто в цій грі є правила, що от привозять поранених, ти повинен їх лікувати, так? Але поза тим ти в хорошій компанії, ти, як це кажуть, в темні часи добре видно світлих людей. Ця штука коштує порядку 1 мільйона гривень. Ось цей інкубатор такий. Апарат коштує від 100 до 200 тисяч гривень. ШВЛ – це старіша модель. Ми трошки оновлюємо, є новіші там у нас, але це такі коштовні достатньо речі. І ці діти, в принципі, є в нас найдорожчими. Ось по тому, скільки вони акумулюють грошей біля себе. Це відділення займається основною таким центральним в області, яке надає медичну допомогу найвищого рівня новонародженим і передчасно народженим дітям, які потребують власне інтенсивної терапії або ж потребують невідкладного втручання хірургічного. Ось, тобто це єдине відділення в області, яке має такі потужності, має відповідний рівень для того, щоб дати таку допомогу. Тобто тут і оперуються новонароджені діти, і передчасно народжені. Тут ми дбаємо за найменших українців. Найменших. Вони вже українці, але вони ще дуже-дуже маленькі. І пріоритети потрібно розставляти правильно. Тобто потрібно розуміти, що ось тут ми створимо Україну, по суті. Так? Тобто це хворенькі діти, але вони українці. І кожен з них, він вартий того, щоб ми за нього боролися. Чи це людина на фронті, чи це щойно народжена хворенька дитина, чи це людина в лікарні. Система, чи держава, чи взагалі суспільство, воно повинно бути побудоване для того, щоб створити для розвитку цієї людини. І розуміючи те, що якщо ця людина буде розвинута суспільство, і це суспільство буде єдним, то в нас все буде добре. Ваші перші враження після першої ротації? Що я мушу ще повертатися. Я вже їхав звідти, я з розумінням, тому що я зараз буду вертатися. Це, щоб не це для ультразвуку. Що? Або презервативи спеціальні для ультразвуку. Якщо хтось побачить, правильно зрозуміє, куди я їду. Коли брат пішов, мобілізувався, то це були такі дуже серйозні розмови вдома, емоційні і так далі. Тоді, коли вже пішов тато, мама вже це якось трошки так з розумінням віднеслася. Я готував маму десь з квітня, що я піду вже після цих, тільки отримую диплом. То мама, ще в квітні казала, що може подивимося, що там буде, може то вже завершиться, ось. А вже перед самим від'їздом, мама дійсно переживала, переконувала, сказала, що може того не варто, подумайте, це тут корисне, може. Вона розуміла, скажімо так, як у нас достатньо свідоме виховання було в сім'ї. Тому у нас не було якихось роздумів, що робити під час війни. Тут один випадок воювати і відстоювати свою землю. Але мама все ж таки мама, і вона старалася якимось чином відмовити чи запобігти цьому.
От, і якісь такі були розмови, але вони все одно, тобто це рішення вже були прийняті, вона це розуміла, що вже рішення прийняті, тому це так буде. Це Україна, це Україна. І напевно, що там обіду там треба буде знати. Чого ви боїтесь? Якщо так грубо вже зовсім сказати, то просрати життя. Да. От щоб коли прийдуть там мої останні дні, щоб не було соромно перед самим собою вмирати з думками, що в тебе було стільки часу, а ти от існував. Так. Думаю, що чи ми занесемо речі, чи як? Зараз я буду... Мене трошки грають. За що? Бо я не скинув запит. Я, як правило, кидаю за тиждень, треба так, щоб люди встигли це скласти на складах. І зараз пишу. А зараз цю штучку профігачимо. Я не впевнений, що вона десь Я зараз прифігачу. Ми таке тут робили. Юра, у нас була нижча машина. І я кажу, була проблема з стелею. Це через те, що Юра, як робив штучний масаж, непрямий масаж серця, постійно бився каскою об стелю. Це деколи там в дорозі приходиться під обстрілами робити. Чути, кажу, у нас був такий момент, що ми, в принципі, стараємося зупинятися, коли, щоб зробити якісь там серцево-легеневу реанімацію, але були випадки, коли ми там зупинилися, Юра качає, я ввожу, я чую такі приходи, і такі там поступове так приближення цих приходів. Я такий, давай ми в дорозі це будемо робити. Ага, добре. Поліз. Це туди не полізе. Чекай, полізе. Ні, це Полізе. Блядь. Ні, не полізе. Прекрасно. Я рахую, що це прекрасно, машина прекрасно спакована. Нарешті всі мої інструменти знаходяться там, де апарати, там, де мені подобається. Бо з цим завжди проблема. Купа непристосованих автомобілів для реанімаційних, вони до нас потрапляють, і ми їх адаптовуємо, і воно так виходить все через... А так зараз механік зробив нам паличку нормальну. Ми нормально заклалися, все, що треба нам тут є. Чудово. Все, ми можемо йти. Після поїмо, завантажимо їжу сюди. Ну да. Все, ми готові. Дуже мені подобається з цими хлопцями їздити, це просто моя любов. Кращої команди ти навряд чи ти знайдеш. Я, власне, її не шукаю більше. І навіть попри те, що там у нас є складнощі в плані графіків і так далі, тобто бо всі працюють. А механік, Олег, водій наш, це взагалі 9 дітей. Чувак має СТО в Одесі. Їздить на війну, просто він не вилазить з війни. Добровольці. Перший раз тоді Настасна сталося. Показує фоточку. Це? Це? Піздай. Є бач. Піздав на покришку. Вже. Їсти треба? Все. Нове колесо, так? Міх. Тобто пізде, тут навіть не відремнув. Це... Ні, там є треба хоча б помушник можна знайти. Машина на так. Я і в душі не їбу, куди ми далі їдемо. Ми приїжджаємо на Павлік, нас там чекають, везе нас їжак на позиції, і ми їдемо з хлопцями штурмувати. Короче, пацаны, вы прозреете. Я вам говорю сразу. Вот это четкая ротация будет. Хто він казав, броніка не ділав? Дайте два. Я зараз з ним буду жити. Добре, що на зі букові плити.
Мати Христова, добре? Налево? Направо. А, так прямо? Так, повісно. Зламують хату! Attention, attention. Не один такой забытый. Дан-дан-дан. Юрик дзвонить з позиції. Ти не казку привезіть? Мама, я ходжу додому. Да. Чого ви, блядь, мене обманюєте? Ви казали, що вона десь там, блядь, а вона отут стоїть. Сука. Він механік. Я вам ніколи не повірю. І зараз їбе. А? Рахував трохи. Я якось чую це, я знаю, як я це чую, я це просто знаю. Це не ти, то яйця відчувають. Га? То яйця відчувають. Ні, так швидко ще не можу. Я перестав дергатися, коли чуємо виходи, а ще приходів навіть не було. Важко уявити, що буде далі. От. Але загалом зараз ми стараємося спланувати те, що неможливо спланувати. Ось. Говоримо багато, беззмістовно, поки що. Все до першої ситуації, до першого виїзду, який, напевно, скасує всі наші розмови, які були до того. Таке. Облаштували хатину, нарешті, навіть 2 хатини. Зараз доб'ємося до води. Займаємося більше побутовими речами і плануванням. Сподіваюся, що це все вийде успішно. Якщо робити стапункт, то стапункт має бути чимось обладнаний, кажу. Якщо, звісно, в бригади є ШВЛи, все решта і так далі, то Хочу бачити, як вони то так, є про що говорити, але якщо в них немає нормального забезпечення, то створити стапункт, щоб називати його стапунктом, таке. От дивіться, отут отлично, просто хороші. Бачиш, такий рядочок. Ага, Кудись типу. І вони якраз з цієї сторони захищають. заїхати трошки. Це просто трохи далі і наліво буде поворот. Потім бачимо жлоб. Тут машина спокойно вот так под углом заходит. Вот. Есть куда нырнуть. Наступ це є достатньо важка річ в плані взагалі виконання. Якби виконати це навіть добре сплануючи дуже важко. Ось тому старається пропрацювати всі якісь точки. І, власне, ми їздили для того, щоб зрозуміти всі наші варіанти, запасні, прямі, будь-які. Ось визначити, як ми будемо передавати хворих, як ми будемо комунікувати між собою, які в нас є варіанти зупинки, які в нас є варіанти схову. І так. А вот и я называется. Голодный как зверь. А где все? Ребята, адреналіна повні штани. Давайте ще раз покажеш, я подивлюсь. Блять, він всі гранати використає, їбать. Смотри, вытянул. Вот она у меня в руках. Щелчок был. Граната. Пане Юрію, прокоментуйте, будь ласка, що відбувається, зокрема, трансформацію готельєрів в Top Gear, і от взагалі де ми є, і що це тут відбувається. Це от. Прийшли на полігон шукати недовикористані гранати. Гранати, по яких стріляли з автомата. Что шукаешь? Айо, блядь! Это просто капсуль. Заебали. Що могло піти не Що так? могло піти не так, блядь? Все, я наступний. Єбанутий дід на полігоні, блядь, от що могло піти не так. Я наступний. Я ж говорю, що він таблетки забуває пити, блядь.
І дивізію, і батальйон. Я подумала, що до нас там щось ззаду прилітає, він так подивився в зеркало і почав топити. Поями просто? Та я не знаю. А щось прилетіло чи ні? Це наш шумить, блядь, там мотор, я не чую, живе. Я думала, по нам щось як почне прилітати. Ми просто почали їхати швидше. Ні, я, блядь, не розумію, де я. Я думав, що ми в Діснейленд, блядь, приїхали. Розумію, а що це, що, війна чи що, пацани? Ну давай. Ну давай, чекай. Кіно подивимося. Це покруче будь-яку штуку. Сергій, як себе чуєш, добре? Що? На півчаса включив, бо втомився просто. Не через то ти відключився. Ми тобі дали спеціальні ліки, щоб це відключився. Все добре. Добре стало. Правда? Рука буде мати, будеш мати руку свою. Все нормально. І нога буде своя. Ніколи не вгадаєш, коли почнеться якась двіжуха, коли ти і сісти не маєш, а коли от ти весь день можеш дивитися в стелю. Тому якось так. Ну, не бракує важких випадків, і цих випадків дуже багато. Тому маємо пам'ятати собі ціну цього всього. Не знаю, скільки там літрів, 2-3 крові залили, ще плазми, ну там я не знаю, він там новий ОЦК просто. Чувак десь 100 кг важив, але помер. Що? Ну, і плюс, що ще? Ну там легеню йому видалили, частину. Але це не допомогло. Легені там, по суті, живої не було частини. Просто прострілено було. А друге, оцей, що ми щойно везли, то там перебиті вени, судинний пучок плеча. І перелом кістки написали принаймні, і стопа. Ну, прикольно, тут ми прикольно спрацювали, правда, втрата літра крові просто в операційній. До хіра. Але ми залили так само, щось 1,5 літри залили крові і ще плюс там до літра плазми. Ну так. Дві банки сухої. Нормально чухав себе. Так, він вже в машині абсолютно все говорив з нами. Наступ він необхідний, але ми маємо чітко усвідомлювати ціну кожного метра, пройденого, завойованого, відвойованого, скажімо так, і що нам це коштує. І якщо ми не беремо участь в цих нападах, та якщо ми не беремо, то все одно розуміти, що це не війна за територію, ну не лише за територію, а війна за бути собою. І якщо ми далі будемо попускати всі ці корупційні речі, які відбуваються, вбивство, покривання, то смерть просто тисячі людей, я думаю, чи десятки навіть тисяч буде просто марно. Тому це треба пам'ятати і треба не просто казати, що там цей день чогось вартує, а треба розуміти те, що за цей день, за наступні вже заплачена ціна, і ми мусимо дорівнювати цій ціні. І робити відповідні речі для того, щоб ця ціна не була просто намарно заплачена. Це все. Блять, знову тих 200-х дохуя. Допускай. Добре, все, можемо їхати.